Ганна Степанівна запрошує нас до своєї оселі. Ходьте, прошу. Ходьте. На 12 квадратних метрах господиня живе разом з донькою та двома онуками. Сьогодні невеличку кімнату жінка перетворила на виставкову залу. Каже, любов до вишиття їй прищепила мама. Мама, мені коли було мені десь 6-7 років, подарила першу, така була, вона називалася, для вишиття. Така скринька була. Перший мій подарунок був на Миколая. Тобі мені було 7 чи 8 років. І я від того часу перший раз взяла голку в руку і почала вишивати. Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була у тебе золота коса. Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була у тебе золота коса. Ганна Степанівна бере до рук одну з вишитих картин. Каже, колись ця картина вберегла її від операції. У мене вже кілька разів в житті були такі випадки, що готували мене до операції. І я, ну як, важко мені було, мені не можна наркозу, мені то, і я думаю, як то пережити? Пережити було тяжко, бо в мене вже і серце хворе, і мікроінсульт був, і ну, багато є проблем з здоров'ям. От я вишила ту цеку, я старалася сісти коло вікна, до сонечко той, і так мені вдало йшло, що я вишила. І коли принесли аналіз, сказали, що мені операції не треба. І для мене то було диво. Картин на релігійну тематику у пані Ганни майже десяток. Тут багато в мене є. У Матір Божа, у Степлиці, от Ісус Хрестить, Іван Хреститель на Йордані. Чи цей дуже хороший, то було зразу два в Тернополі. Онкохворі вийшли для церкви. І я. Жінка розповідає, незважаючи на хворобу та інвалідність, веде активний спосіб життя, бере участь у виставках та конкурсах. Стараюся все вкладати в вишивку в основному. Ходжу в Субез на денний стаціонар, там виставляю теж і картини, і в оберегах приймала участь, і в День міста, День села наш на Бережанщині. Я родом з маленького села Гутицького, Бережанського району. Там всі переселенці з Польщі. Якщо мужики різьбярили його по дереву, вся різьба от, тут є їхня, от, які вони різьбою займаються, то жінки що вишивають. Я маю сорочку, якій 100 років. Це привезли з Лемківщини, вона вже дуже старенька. Моя ще прабабуся. Я зберегла як оберіг. Вона дійсно вже не має вигляду такого, але ще я так як пам'ятку мій більше 100 років. Поруч з Ганною Степанівною завжди її онуки. Четвертокласники Степанко та Василь. Хлопці кажуть, допомагають бабусі в усьому. Ми ж допомагаємо бабусі прибирати вдома. Підмітаємо, виносимо мусор, ми їдемо деколи. Ще деколи готуємо, також її допомогти. Ще приношу їй хліб, якщо вона що хоче, вод. Ганна Степанівна зізнається, онуки допомагають їй завжди триматися в формі, а силу духу зміцнює мамин оберіг. Мені сорочку мати вишивала, неначе долю хрестик мила, щоб я легких стежок і не шукала, щоб я завжди привітною була. Ті слова так би мене касалися. Мені мама теж вишила першу сорочку і подарила мені, і так якби мені дала оберіг такий в житті. Щоб я завжди була привітною, казала, щоб я завжди не шукала легких шляхів. Не буває так в житті. Треба миритися, бо є гарні дні, є сумні дні, є добре, є зле, є хороші люди, але треба прощати всім, треба миритися з тим, дякувати за кожен прожитий день. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини.